Мої вітання всім на календарі 2 лютого. Про найважливіші події станом на цю годину пропоную довідатися у головному інформаційному підсумку доби. Тож, далі про таке. Зміни в законодавстві, допомога учасникам АТО, регіональна платформа, процес децентралізації, задля безпеки руху, співпраця з Угорщиною, проблема підтоплень, підняття рівня води, дрова на зиму, чи вистачить запасів, стипендії для студентів, нарахування по-новому. За минулу добу в районі Авдіївки внаслідок бойових дій загинуло двоє українських військовослужбовців. 14 бійців отримали поранення, шестеро – бойові травмування. Про це під час брифінгу повідомив речник Міністерства оборони із питань АТО Олександр Мотузяник. Один військовослужбовець був поранений під Попасною, ще четверо наших бійців зазнали поранень на позиції «Шахта» Бутівка під час жорстокого обстрілу ворога із гармат та мінометів. Решта поранених і травмованих припадає на Авдіївку. Ситуація на Донбасі, і, зокрема, навколо Авдіївки, і надалі дуже складна. У середу тут тривала добровільна евакуація людей. 175 осіб було вивезено до навколишніх міст. Згідно із даними української сторони, проросійські сепаратисти здійснили 36 обстрілів міста із застосуванням градів, артилерії і танків. Незважаючи на режим тиші, бойовики обстріляли ремонтників, що збиралися лагодити лінію ЛЕП. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, закликає негайно повернутися до припинення вогню і вивезти важку зброю, заборонену Мінськими угодами. У Мінську тристороння група закликала припинити вогонь щонайменше до 5 лютого, а також забезпечити доступ ОБСЄ. Крім Авдіївки, обстрілів у середу зазнали Красногорівка та Богданівка на Маріупольському напрямку. На Закарпатті оголосили збір теплих речей для діток із Авдіївки. Через загострення ситуації на сході України громадська організація «Щасливі діти» оголосила про благодійну акцію. Зібрати речі, кажуть, мають дуже швидко – за 3 дні. І з п'ятниці 3 лютого до вечора неділі 5 лютого у будинку на шахті в Ужгороді, що на вулиці Котляревського, 59. Речі прийматимуть із 11 до 19.00, йдеться у повідомленні громадської організації «Щасливі діти» на сторінці у соціальній мережі Facebook. Боєць 128-ї бригади долучився до флешмобу 22 Push-Up Challenge та передав естафету судді, який судить кіборга. А також дільничному, який побив атівця, та голові села, в якого проживає ветеран із дірявим дахом і 4 дітьми. Відповідне звернення та вправу полковник Євген Бондар, який працював заступником командира по роботі із особовим складом 128-ї бригади, що дислокується на Закарпатті, розмістив на власній сторінці у Facebook. Залучимо їх до флешмобу, щоб вони не стояли осторонь проблем військовослужбовців-ветеранів. Початку року всі послуги Мукачівського міського центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги для учасників бойових дій будуть безкоштовними. Більше про нововведення у сюжеті. Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної допомоги, один із 100 створених у 2015 році в Україні, обслуговує, крім Мукачівського, ще і Берегівський, Іршавський, Воловецький та Свалявський райони. На початку січня цього року переїхав на вулицю Пушкіна, 30, у приміщення, де раніше був пенсійний фонд. У коридорі доволі людно. Більшість – учасники АТО. Уже на протязі року я ніяк не можу отримати учасника бойових дій, посвідчення. Виписка із наказу міністерства і виписка із указу хід є, але, на жаль, десь воно за мною бродить. Я багато їздив по госпіталях, мене возили, і от це посвідчення ніяк не можу. Ну, але вже зараз, як кажуть, лід пішов. Був Луганську, Донецьк, де батько, який отримав жорстоку травму. Отримав травму, розробано бідро, розсіклено ліве коліно, у лівій руці 2 осколки, так і не витягли. Але цей осколок, іноді рука навіть не роблять. Я по питанню тому прийшов, щоб якось мене дзвонити по стану здоров'я. Щоб стати на облік, зробити документи. Аби надати консультації учасникам АТО, які лікуються та проходять реабілітацію у Мукачівському військовому шпиталі, двічі на тиждень працівники центру приходять безпосередньо у медзаклад. Варто додати, багато лікарів шпиталю виконали свій громадянський обов'язок у зоні бойових дій і теж потребують допомоги. Постійно звертаємося, тому що вони нам допомагають із земельними участками, також із реабілітаційними питаннями.
і оздоровчими, і дітям, і нам, як учасникам бойових дій, так само, ну, як то кажуть, держава за нас дбає. Так само, ну, хлопці заслужили. Аби люди не їздили в Мукачево на консультацію чи отримання правової допомоги, у кожному районному центрі працюють бюро. Бійцям, які не в змозі самотужки дістатися, допомагають волонтери на громадських засадах. У нас є категорія атошників, які взагалі не знають, куди йти за якимось документом. Юристи пояснили правозахисники, їх треба повести, їх, за них треба десь сказати, бо не знають висловитися. Отримання земельної ділянки, матеріальної допомоги, статусу учасника бойових дій, розірвання контракту, протезування – в основному з такими питаннями звертаються у центр військові. Але з початку цього року правова допомога надається учасникам АТО з усіх життєвих проблем, а не тільки пов'язаних з військовою службою. З 5 січня 2017 року учасники, розширений цей список, і учасники бойових дій, учасники АТО мають право звертатися за безоплатною правовою допомогою у всіх питаннях, також і цивільних, адміністративних, і інших. Це розширило коло осіб, які звертаються за правовою допомогою. Так, лише у січні у центр звернулися 189 чоловік. 34 вже призначили адвоката. З них учасників АТО – 27. Семеро вже отримали правову допомогу. Для порівняння трохи статистики за 2016 рік. З 1382 звернень призначено адвоката 324. Отримали допомогу 33 військові учасники бойових дій. В Ужгороді відбулася регіональна платформа розвитку місцевого самоврядування. Тема зустрічі – лобіювання найнеобхідніших законопроєктів децентралізаційної реформи. Про результати об'єднання минулого року та про плани на майбутнє – далі. В Ужгороді нагородили почесними відзнаками лідерів об'єднаних територіальних громад Закарпаття. Учасники регіональної платформи розвитку місцевого самоврядування підбили підсумки децентралізаційної реформи за минулий рік. Я думаю, що ключовий рік 17-й. Україна перейде до екватора. І всім скептикам, всім неприхильникам, всім, які не вірять в цю всю реформу, люди і народ нашої країни докаже, що ось ми добровільно. Сьогодні Закарпатська область в питанні об'єднання громад посідає одне з останніх місць в Україні. Області, де на досі немає перспективного плану. Наразі створено лише 3 громади, ще на 2 чекають вибори. Як, до прикладу, представників Перечинської. Ми об'єдналися де-юре, де-факто вступимо в повноваження після проведення виборів 30 квітня. Найбільшою перепоною було те, що люди на місцях не знали про цю реформу, про повноваження, які будуть в селі. Представник однієї з громад на Житомирщині приїхав до Закарпаття поділитися досвідом об'єднання. Його громада працює вже з 2016 року. Каже, процес пішов, однак було досить складно, зокрема через саботаж представників органів місцевого самоврядування. Єдиною перешкодою у нас є районна державна адміністрація. Бо це такий деструктивний орган, який, я думаю, в більшій чи в меншій мірі кругом, ну, принаймні, не сприяє створенню громад, бо з розумінням того, що їх не буде скоро. Чинні голови великих населених пунктів кажуть, виборів не бояться, однак питання, чому досі не об'єднуються. Починаємо ініціювання об'єднання. Найближчі села, то, напевно, Забрідь. Села Пасільської сільської ради. Малий Березний мав би по плану йти до нас. Попередньо згоду вони не дають, тому що у них були досить добрі бюджети від заправок. Не страшно, що страшно. Ми повинні об'єднуватися, тому що це наше завдання – робити все можливе для того, щоб громада жила краще. Зараз ми маємо небажання сільських голів йти на об'єднання з нашим містом, тому що вони в першу чергу вбачають в цьому і десь втрату своїх повноважень, переживають за ці землі, які їх оточують. І вони мають певний вплив на свої громади, тому вони поки що бажання не мають. Та процес об'єднання – це тільки мала частина в децентралізаційній реформі. Законопроекти, які є важливими в процесі об'єднання, наразі відсутні. Нема цих найнеобхідніших законопроєктів, які внесені в парламент. Одні довший час там перебувають, одні вже коротший час. Це законопроекти, які стосуються до приєднання, які стосуються зміни меж районів, які стосуються служби в органах місцевого самоврядування. Голова обласної ради вважає, більше питань до децентралізаційної реформи не на місця. Наразі, на думку Михайла Рівіса, реформа децентралізації в Україні, цитую, захлинулася. Питанням об'єднання громад намагаються замінити питання децентралізації влади. Питання об'єднання
громад – це є тільки одна третина від питання децентралізації. Учасники регіональної платформи чекають, що питання реформи таки зрушить з місця. Завершили засідати, підтримавши звернення до народних депутатів. Зокрема, в ньому просять активно підтримати низку внесених до Верховної Ради законопроєктів. Прокоментував ситуацію щодо децентралізації та створення об'єднаних територіальних громад і народний депутат України Василь Петьовка. За даними аналітиків, наразі реформа загальмувала і не може розкрити весь свій потенціал. Вказують кілька причин. Серед них і те, що згідно чинної Конституції України, територіальна громада – це добровільне об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл. Тобто йде неузгодженість із законом України, який передбачає можливість об'єднуватися не тільки селам, а й селищним радам та містам. Наразі є громади, які бажають об'єднатись, проте перебувають у суміжних районах, областях чи прагнуть об'єднатись з містами обласного значення. Для продовження реформи потрібно ухвалити зміни до Конституції щодо децентралізації, прийняті Верховною Радою у першому читанні. Згідно цих змін, первинною одиницею адміністративного устрою стануть громади, від яких далі йде утворення районів і в подальшому регіонів. Інше, що гальмує об'єднання громад, протидія на місцевому рівні. Низка сільських, селищних, міських голів даються до саботажу цього процесу. Одна з причин таких дій представників органів самоврядування – проведення виборів до новостворених об'єднаних громад. Коли ж представники влади та політичних партій на місцях ризикують програти вибори, об'єднання блокується. Наразі доцільно ініціювати дискусію щодо запровадження крайніх термінів добровільного об'єднання до 1 жовтня 2017 року. Подальші об'єднання мають відбуватись згідно перспективного плану розвитку, затвердженого Кабінетом міністрів. Європейський досвід демонструє, що основна роль у формуванні адміністративно-територіального устрою має належати уряду та профільним міністерствам на чолі з прем'єр-міністром. У разі відсутності узгодженості вказаних питань, Україна може стати першою країною, яка провалила реформу децентралізації. Цілий ряд європейських країн пройшов процес об'єднання громад, і це дало серйозний поштовх розвитку для їх економіки. Процес об'єднання, в тому числі і на Закарпатті, необхідно завершувати, адже він дав би можливість розвиватися населеним пунктам та реалізувати їх економічний потенціал, удосконалювати інфраструктуру та соціальну сферу. На сьогодні проведення децентралізації однією з найефективніших реформ, що впроваджується в Україні з 2014 року. У 2015-му в Україні було створено 159 об'єднаних територіальних громад. У 2016-му – ще 198. На початок 2017 року в Україні успішно функціонує 367 об'єднаних територіальних громад. Разом з тим, це лише 10% від загальної кількості населених пунктів. На Закарпатті досі створені успішно функціонують лише 3 територіальні громади. Незабаром між Україною та Угорщиною запрацює пункт пропуску зі спільним контролем. Про це говорили на робочій зустрічі представників митно-фінансової служби та Нацполіції Угорщини із делегацією Державної фіскальної служби України та працівників Держприкордонслужби та Закарпатської митниці ДФС. Обговорили питання відкриття нового міжнародного пункту пропуску для автомобільного сполучення «Велика Палать-Надьгодош», що побудують на угорській стороні за рахунок фондів ЄС та Угорщини. Зауважимо, що це перший проект пункту пропуску з Угорщиною, на якому передбачено запровадження спільного митного та прикордонного контролю. І відкрити його планують у червні 2018 року. Також сторони планують підготувати спільну заявку на отримання грантових коштів для розбудови пункту пропуску Вилок-Тесабич. Україна протягом 2016 року експортувала аграрних та харчових продуктів на загальну суму 15,5 мільярдів доларів США, що на 4,5% більше, ніж у 2015 році. Про це повідомили у прес-службі Міністерства аграрної політики та продовольства. Традиційно найбільше продано за кордон зернових культур, олії та насіння олійних культур. При цьому уточнили у відомстві, до топ-10 експортних товарів також потрапили соя, цукор та м'ясо. Крім того, як поінформували у Мінагрополітики, серед основних країн, куди Україна найбільше експортувала свою агропродукцію, стали країни Азії, Європи, Африки, СНД, США та інші. На Закарпатті на гарячому затримали прикордонника-хабарника. Інспектора відділу Солотвину Мукачівського прикордонного загону викрила на хабарництві Служба безпеки України спільно із військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону та внутрішньою безпекою Держприкордонслужби. Військовослужбовець вимагав 1500 доларів США з місцевого жителя за спрощення процедури під час пропуску автотранспорту із продуктами харчування через кордон. Правоохоронці затримали зловмисника на його робочому місці під час отримання неправомірної вигоди.
Під час обшуку приміщень відділу оперативники СБУ вилучили денну чорну касу – 900 євро, 200 доларів, 16 тисяч гривень та 2100 леїв, приховану за радіаторами службових приміщень та вбиральні. Хабарника затримали. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії з встановлення усіх причетних до корупційної діяльності. До регіональної програми боротьби з контрабандою, організованою злочинністю та корупцією вноситимуть зміни. Таким чином, протидія митним правопорушенням, контрабанді та вивозу із України лісоматеріалів, на їх думку, буде ефективнішою. Розглядатимуть відповідний проект рішення депутати облради на черговій сесії. У додатках йдеться також про необхідність придбання спецавтомобіля для швидкого реагування та виявлення небезпечних злочинних угруповань, що спеціалізуються на контрабанді, та спеціалізованої техніки, а саме телекомунікаційного та спостереженого обладнання, оргтехніки, комп'ютерної техніки, обладнання спеціального призначення. Планують залучити і експертів для ідентифікації та визначення коду товарів. Упродовж року закарпатські патрульні будуть співпрацювати із угорським консульством. Мова йде про безпеку руху на дорогах. Адже за останній рік помітно зросла кількість ДТП. У перший же день поліцейські завітали до однієї із шкіл Ужгорода та разом із консулом презентували учням корисні подарунки. Із репортажем наші журналісти. Щоденно патрульні фіксують до 10 ДТП. І, як показує практика, не завжди винуватцем є саме водій. Тому рік безпеки руху в Ужгороді в одній із місцевих шкіл стартує з благодійної акції за ініціативи патрульних поліцейських Ужгорода та Мукачева і угорського консульства. Перш за все, у програмі передбачена теорія. Учням різної вікової категорії розповідають, наскільки важливо дотримуватися правил дорожнього руху. Школярі є найбільш ризиковою категорією учасників дорожнього руху, тому акцент робимо саме на дітях та на школярах. Це вікові категорії від першого класу і до 10-11. Звичайно, менші діти вони знаходяться під увагою батьків, натомість підлітки не завжди враховують всі фактори, які впливають на безпеку дорожнього руху, тому їм вони отримують окремі настанови. У ході акції учні отримують світловідбивні жилети. Вони допомагають побачити перехожого за 50-100 метрів. Позначення кожного нас на дорогах, вулицях нашого міста дуже важливо. А дуже часто самі пішоходи нехтують правилами дорожнього руху. І не тільки правилами дорожнього руху. Зі статистики можна навести такий приклад невеличкий, що в темний час доби людина, коли одягнута в темну одежу, її замічає водій за 10-15 метрів. Як каже і сам генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бугайла, за час роботи у нашому краї не з чуток знає про стан доріг. Тому впевнений, такий подарунок корисний для безпеки учнів. Я на власному досвіді переконався, яка ситуація на дорогах Закарпатської області, яка мораль руху, яка ситуація з вуличним освітленням. І я прийняв рішення трохи змінити ситуацію на краще на дорогах Закарпаття, трохи зменшити показники ДТП. І я вас закликаю носити ці світловідбивні жилети, тим самим покращити статистику та допомогти зменшити кількість аварій і безпосередньо смертей внаслідок ДТП. Упродовж року організатори акції поїдуть і до інших населених пунктів області, де роздадуть школярам такі жилети. Втім, акція набуде і практичного значення. Професійні копи продовжать передавати школярам свій досвід. Далі учні візьмуть участь у профілактичних уроках із роз'ясненням правил поведінки на дорогах, а згодом і взагалі у проведенні таких заходів на вулицях міста. На Закарпатті СБУ викрила підприємця, який майже 2 роки незаконно видобував андезит. Корисні копалини загальнодержавного значення ділок нелегально видобував в Віршавському районі, камінь обробляв у підпільних цехах та незаконно реалізовував по всій Україні. Через незаконний бізнес існувала реальна загроза пошкодження магістрального етиленопроводу, проведеного поблизу місця нелегального видобутку та завдання шкоди навколишньому середовищу. Правоохоронці викрили підпільні цехи, вилучили чорну бухгалтерію, знаряддя для обробки, майже 150 кубометрів необробленого та готового до реалізації каменю. Керівнику підприємства оголошено про підозру у порушенні правил охорони або використання надр. Експерти встановлюють суму завданих державі та довкіллю збитків. Досудове розслідування триває. У гральних закладах Виноградова та Берегова вилучено велику кількість техніки, готівку та чорну бухгалтерію.
У ході санкціонованого обшуку працівники поліції перевірили заклади, які підозрювалися у наданні незаконних послуг у Виноградові, Берегові та Виноградівському районі. Вони вилучили 40 системних блоків до персональних комп'ютерів, 30 моніторів, 5 Wi-Fi-роутерів, інтернет-розгалужувачі, платіжні термінали Paybox, мобільні телефони, чорнову бухгалтерію та готівку. Слідчі дії тривають. Нагадаємо, що відповідно до чинного законодавства заняття гральним бізнесом в Україні карається штрафом від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Викуп ділянок для будівництва багатостраждальної об'їзної від Берегова до Лужанки почнеться після сесії Берегівської районної ради. 20 лютого на засіданні із районного бюджету планують виділити кошти на фінансування програми. Наразі складено 90 актів на викуп земельних ділянок, опрацьовано 84 акти. На Закарпатті за добу зійшло 6 снігових лавин. Рух транспорту заблокований. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій на офіційній сторінці у Фейсбук. 2 лютого на Закарпатті зійшли 3 снігові лавини на автодорогу поблизу села Вільшани. У результаті сходження лавини було припинено рух транспорту. Також сходження снігових мас зафіксували поблизу села Нересниця, міста Рахів та на автодорозі Колочава у Чорна Калини Бедевля. Як повідомили у ДСНС, рух транспорту декуди перекрито, а для розчистки дороги направили техніку. На місці події перебувають наші кореспонденти, тож більше про надзвичайну ситуацію у наступних випусках. І з кожним роком проблема підтоплень хустських земель все актуальніша. Мова не лише про сільськогосподарські угіддя, що систематично плавають, а й про людські городи та двори, де подекуди вода стоїть тривалий час. Більше про проблему підтоплень на Хущині та в Ізі, зокрема, у сюжеті далі. З потеплінням на Хущині очікують черговий паводок. Імовірність підтоплення сільськогосподарських угідь та земель, що розташовані поблизу річок, наразі надзвичайно висока, враховуючи цьогорічну кількість снігу. Буде потепління і треба буде звернути увагу на, чи будуть річки виходити з берегів, щоб не було підтоплення. Я думаю, що це найважливіше, що ми маємо зібратися разом з адміністрацією і прийняти якісь міри до того, звертатися до водників наших, до області, щоб пристрахуватися, бо сніг великий, ви бачите, я думаю, що може бути підтоплення. До прикладу, в селі Іза проблема підтоплень актуальна щороку, як навесні, так восени. Місцеві скаржаться, що з кожним разом ситуація гірша, а реакція з боку влади нульова. До слова, такі систематичні та сезонні підтоплення не лише шкодять урожаю, а й псують майно селян. Там ріка в нас виривається, там треба якусь нам дамбу чи щось построїти, не знаю. Щось або перекопати, я навіть не знаю, що двір не можна зайти. Топить городи і двори, так? Двори і городи, все. До будинку доходить? Повністю, так до пояса доходить. Ситуацію врятувало б будівництво дамби на річці Ріка. Однак ця справа доволі затратна, принаймні так пояснюють у сільській раді. Кажуть, підраховували. Як бачите, дуже багато снігу впало в нас. Тут в річка Ріка аж з Міжиря тече, а там в нас багато снігу, а там ще набагато більше. Якби село захищене, але підтоплення йде вже за межами населеного пункту. Навіть от на початку села там є недороблена дамба, десь метрів 100, і підтоплює, там є новобудова, і там підтоплює дуже сильно. Просто дуже велика сума, там, якщо 100 метрів дамби коштує десь біля мільйона. На даний час програма по захисту тиску не діє, грошей не дає держава, але щось обіцяли цього року, щось буде. Чи вирішить Візі хоча б одну водну проблему, покаже час. Наразі ж відомо, що на місце викликали спеціальну комісію водників, яка вивчатиме це питання. З лютого закарпатські студенти отримуватимуть стипендію згідно із рейтингом. Конкуруватимуть між собою однокурсники, а отримують грошову винагороду тільки 40% від усіх студентів державного замовлення. Однак грошова виплата дещо збільшиться. Чекають зміни і студентів, які отримують соціальну стипендію. Далі роз'яснення. З нового року вступили в дію зміни в призначенні стипендії. Якщо раніше її отримали всі студенти, що здали сесію середнім балом 4 та вище, то по закінченні зимової сесії отримуватимуть грошову винагороду тільки частина кращих на курсі. Студент не зможе перекрити там трійку, п'ятірку, цього може бути недостатньо. Зараз буде складатися рейтинг. Він буде складатися в цьому семестрі за середнім балом. Рейтинги будуть складатися по кожному факультету, по кожному курсу.
кожного факультету і по кожній спеціальності. Тобто, власне кажучи, рейтингів буде в університеті багато, так? Дуже багато, але в кожному з цих рейтингів буде, умовно кажучи, одна група, які здавали ті самі екзамени. Тобто всі будуть в рівних умовах. Стипендії будуть двох типів – академічна та соціальна. Академічні стипендії отримуватимуть згідно з рейтингом, який складатимуть окремо по кожному факультету, спеціальності та курсу. Рейтинг включатиме в себе результати сесій, також активність у громадському, спортивному житті університету. В загальному отримують грошову винагороду тільки 40-45% усіх студентів держзамовлення. Решта стипендій взагалі не отримуватимуть. Кожну кажуть, така система заохочуватиме до навчання. Кожен студент конкурує бюджетник денної форми, конкурує при цьому із своїми колегами, які вчаться на цій же спеціальності, на цьому курсі. І якщо він попадає навіть за наявності трійки, попадає у ці 40%, то він буде одержувати стипендію. Реакція очікування, тому що ми зараз розраховуємо згідно рейтинга, розраховуємо, хто саме буде одержувати, от, хто не буде одержувати, щойно завершилася сесія, і ми якраз проводимо розрахунок цих рейтингів. Але ще остаточних даних немає. Тож тепер, аби отримати стипендію, доведеться добряче попрацювати. Що стосується рейтингу, за яким і визначатимуть кращих, то його наразі розробляють представники стипендіальної комісії, до складу якої входять також 50% студентів. Зокрема, їх завдання також обрати кращих, якщо будуть збіги у балах. 10% за свою громадську активність, за якісь призові місця у спортивних змаганнях та інші критерії. Це прописано у положенні вже нашому. А якщо все ж таки після цих усіх сумувань будуть якісь співпадіння, то дані персони будуть вже йти на рішення стипендіальної комісії. Однак є й приємна новина – стипендії значно зростуть. Мінімальна академічна для студентів від 1100 гривень, 1400 на окремих спеціальностях, максимальна – трохи більше 2000 гривень. Окрім цього, будуть ще стипендії президента, Верховної Ради, Кабміну та імені. Стипендії збільшили, але кількість стипендіатів зменшилася. Тому можна бачити, по результатам сесії може хтось залишиться незадоволений, здасть все на четвірки, а якщо за минулою системою можна було здати на 4, то людина автоматично отримувала зараз вже, вона може не потрапити в рейтинг. Але для когось, можливо, це буде додатковим стимулом. Варто додати, що стосується соціальних стипендій, то їх будуть виплачувати незалежно від рейтингу. Соціальними стипендіями з 1 вересня будуть займатися органи соціального захисту. Морозна зима застала зненацька навіть жителів гірських сіл Міжгірщини. Дрова – єдине джерело тепла у домівках тамтешніх. Тож кожна родина запаслася на зиму деревиною у міру можливостей родинного бюджету. Та чи вистачить запасів за такої температури до кінця зими, цікавилася моя колега. Теперішня зима виявилася неочікувано холодною. Жителі Міжгірщини пригадують, що подібні морози були приблизно 15 років тому. Тож в посиленому режимі працюють над заготівлею дров. Дрова – єдине джерело тепла у гірських районах. Тож жителі сіл поповнюють резерв, який заготовили на початку зими. Топимо дровами, заготовляємо самі. Купуємо деколи так. 2800. На зиму треба дві машини. ГАЗ-66. Ебе хватило. Тут такі дрова так ідуть, що мало дров. Якби така зима була, щоб більше можемо зекономити. Так зекономити не можна, бо морози були. Більшість так чую по собі, що не хватило. Що тяжкувато. Натягають так, щоб було тепла. Бо ніхто не ожидав таку зиму. Мало забезпеченим допомагає. Якщо звертаються люди в сільську раду, голова допомагає. Допомагає. Мені лично допоміг. Два рази я писав заяву, мені допоміг. У Пилипецькій сільраді, до якої відносяться, крім власне Пилипця, села Ростока та Подобовець, підтвердили, з дровами допомагають. Хто звертається, виписуємо допомогу матеріальну і допомагаємо таким чином. Люди до зими тут готові, і вони розуміли, що взагалі розуміють, що тут буває вночі до -20, -25. Попереду ще лютий, але варто сподіватися, заготовлених дров вистачить. І люди не будуть мерзнути у власних оселях. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за 2 лютого. І завтра у часі ви побачите. Листи органам місцевого самоврядування, тиск чи планові перевірки. Збираються об'єднатись, перспективи розвитку, сезонні заробітки, тимчасовий туризм. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу і за довіру до телеканалу. Тільки хороших вам новин. На все добре.